Щиро дякуємо за такі теплі слова. А зараз, дорогі випускники, надаємо слово вам. Скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя. Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава.